Hai Silit. Hai Sun. Hai Tribul. Apurai Tawasho Ikatim Kocemawa Ospodari Sakola Duwati Hai Sus Nalebi Jatma Ospori Vaisho Jija Chokrami Rojiwari Ibidi Nesnawi Ачу знає, господарю, що Бог народився. На вертепі, на столонці, сам Ісус явився. Хай Ісус молитися, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Вже буде господарю від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі поживали і біди не знали. Нічого, нічого, на подіку Пасхи. Нічого, нічого. То самі не з'їсте.